Два місяці карантину поліція працювала у повному складі та без відпусток. Тепер знімає жорстокі обмеження і зі своїх співробітників. За цей час правоохоронці склали 1748 адмінпротоколів щодо порушень карантину. Увагу зосередили на юридичних особах, що не дотримувалися протиепідемічних правил. Зокрема, на будівельні гіпермаркети і великі торговельні центри склали 12 матеріалів. Із пом'якшенням карантину право відстежувати таких порушників поліція делегує Держспоживслужбі та лабораторному центру. Штрафи до 34 тисяч загрожують 16 порушникам. Вони розповсюджували фейки про карантин і коронавірус. Кримінальних проваджень за недотримання санітарних норм відкрили 12. Два з них невдовзі передадуть до суду. Загалом за два місяці криміногенна ситуація у Дніпрі та області покращилася, кажуть правоохоронці. Минулого тижня вони розкрили всі розбійні напади. Ми будемо ініціювати, як поліція, зняття контрольно-пропускних пунктів по області, не всіх, але значної кількості контрольно-пропускних пунктів. Також будемо знімати більш сурові обмеження з місця 1 травня. Обмеження зняти з парків, з дитячих майданчиків поки що не зняті, тому це важливо розуміти. От зняти спортивних майданчиків, де можна займатися груповими видами спорту, і обмеження кількості людей вже більше двох також немає.